Вітаю! Ви на каналі StillTime. Сьогодні розглянемо та налаштуємо модель від Casio. Підпишіться на канал і почнемо. На огляді по-справжньому легендарний годинник. Головна особливість – вбудований калькулятор. Годинник з'являвся на зап'ястях наших улюблених кіногероїв. Марті Макфлай із «Назад в майбутнє» носив цю модель. Годинник можна було побачити в головного героя Breaking Bad. Схожу модель носив навіть містер Бін. Цікаво, що на цьому постері у Стінга на руці також Casio з калькулятором. Перед вами сучасний варіант тої моделі. Дисплей займає всього третю частину циферблата, на іншій площі розміщено 16 кнопок. В першу чергу для калькулятора, але ними також можна користуватися в інших режимах. Резинові кнопочки всього 3 мм в довжину, а відстань між ними не набагато більша. Тож, якщо у вас пальці трохи більше за пальці 5-річної дитини, користуватися буде не дуже просто. Звичайно, що водозахист годиннику мінімальний. Модель витримує невелику кількість бризок, а купатися в такому годиннику не можна. Корпус полімерний. Габарити 43,2 на 34,4 на 8,2 мм. Справа є ще додаткові кнопки, з їх призначенням розберемося трохи пізніше. Ремінець також з полімерних матеріалів. Задня кришка сталева, тут вказані характеристики. В годинник встановлено механізм, що працює від батарейки. Модуль 3208. Батарейка розрахована на 5 років роботи. В режимі часу на дисплеї відображається час та день тижня. Кнопкою ділення ми можемо подивитися рік, місяць, число та день тижня. Ці дані бачимо тільки поки тиснемо кнопку. Якщо відпускаємо, знову переходимо в звичайний час. Щоб натиснути втоплену кнопку, вам необхідні доволі довгі нігті або ж ручка. При натисканні ми можемо налаштувати час. Іншою кнопкою переключаємось. Години та дату виставляємо цифрами калькулятора. Зверніть увагу, що зараз можемо змінити значення до обіду та після обіду. Робимо це з допомогою другої знизу кнопки. Після часу виставляємо рік та дату. Після чого знову повертаємося до налаштування часу. Якщо вважаєте, що все налаштували, то натискаємо нижню кнопку на корпусі. З режиму часу кнопкою переходимо в режим калькулятора. Це 8-розрядний калькулятор, тобто 8 символів. Можемо ділити, множити, віднімати та додавати. Вибрана функція демонструється на екрані. При натисканні кнопки на корпусі скидаємо значення. При повторному натисканні вертаємося в режим часу. Наступна функція – будильник. Треба двічі натиснути на кнопку. Налаштувати його можна аналогічно з часом. Увімкнути будильник можемо кнопкою 4. Сигнал кожен час можемо також увімкнути кнопкою помножити. Натискаємо кнопку на корпусі і знову повертаємося в режим часу. Тричі натиснувши її, переходимо в другий часовий пояс. По такому ж алгоритму можемо виставити другий час. Ну і ще одна функція – секундомір. Старт та стоп кнопкою плюс. А скинути значення треба нулем. На цьому функціонал закінчується. Коштує модель $75. Посилання залишаю в описі до відео. Дякую вам за перегляд, до нових зустрічей!